Виноградівська дільниця номер 210-130 розпочала роботу вчасно, о 8 годині. З самого ранку вже були бажаючі віддати свій голос. При вході виборцям вимірюють температуру, видають маски. В кого нема, то індивідуальні ручки. Дільниця забезпечена усім необхідним. Працівники дотримуються всіх заходів безпеки. На підлозі є спеціальна розмітка з визначенням дистанції, якої люди повинні дотримуватись. Проте, як можна побачити, виборці нехтують цими правилами. В 7:15 почали перше засідання, о 8 відкрили дільницю для виборців. Вже декілька людей чекали під дверима відкриття. На кількість виборців пандемія не впливає, каже голова ДВК. Додає, здійснити волевиявлення приходять переважно люди середнього віку. Не бачимо суттєвої різниці, що значно менше людей, ніж зазвичай у попередні вибори. Поки що бачимо, переважає більше людей середнього віку. І не молодь, і не пожилого віку, похилого віку, а середні. Не обійшлося без ексцесів. У 8:30 з дільниці відправили бригаду працівників з боксами для бюлетенів для голосування за місцем проживання до геріатричного пансіонату. Звідти надійшла інформація про фальсифікацію голосів. Кандидати деяких з партій прийшли до пансіонату, щоб перевірити інформацію. Директорка медичного закладу була не проти, щоб кандидати увійшли при умові дотримання усіх карантинних заходів безпеки. Хочемо попасти в місці з 7:09, то подивитися, чи не є фальсифікація. Тому що напередодні ми отримали інформацію, що можливе фальсифікація при голосуванні цих людей. Добре, питання. У нас є спеціальні костюми, все, що те має бути. З невідомих причин ситуація різко змінилась, і охоронець закладу отримав доручення нікого не впускати. Однак кандидати заявили, вони мають законне право там знаходитись. Ви порушуєте закон. Я не порушую. Ви не допускаєте офіційних спостерігачів на дільниці для голосування. Він виконує розпорядження директора. До нас має підійти директор, голова комісії нам все пояснити. Це працівник, він виконує розпорядження. Директор центру нам сказав, що ми можемо зайти. Чекаємо комісію. Комісія приїхала, нам заборонили заходити як спостерігачам. Тільки комісія. Спостерігачі стверджують, невідомі в день виборів розповсюджували агітпродукцію. Сьогодні, 25 числа, в день виборів, я як діючий депутат районної ради 7-го скликання і як кандидат депутата Берегівської районної ради Лехте Юрій Юрійович зафіксував агітацію в день виборів у виборця. Це зафіксовано на відео, на мобільний телефон. Значить, відеофіксація проводилася з метою фіксування порушення чинного законодавства у день виборів. Виборець, який йшов голосувати, з яким я поспілкувався в фоє, заявив, що коли я спитав, що це у вас за картка, він каже, такі карточки нам видавала людина в фоє. От з тими карточками я йду голосувати. Це реальні підказки і агітація в день виборів. Працівниця пансіонату каже, агітпродукція була у пацієнтів ще раніше, і для них це не більш ніж звичайний шматок паперу. Ну дивіться, до них приходять родичі, передають їм всякі там календарики, що було тиждень тому, дві неділі тому. Від них фактично не можна забрати, бо вони то як фантички в них. Вони з тими фантичками і ходять. Хтось їх вертає, а хтось то для них календарик, чи то для них фантичок. З метою фіксування правопорушення задіяли правоохоронні органи, які склали відповідний акт.